Багаті і любили Україну. Щоб хліба родили щедрі, щоб плодилися ягнята, щоб жили у щасті і мирі, кожен день був наче свято. Щоб настав мир в Україні, щоб сіяло небо синє, щоб жила барвиста мова, було в серці рідне слово. І просім маленького Месію, Україні, Христе, дай надію, силу дай збороти лихо люте, волю, долю поможи здобути. І здоров'я дай зростати, завзяття й сили всім надай, щоб ми з руїн могли піднятись і звеселити рідний край. Йдемо ми до Божої дитини, принесемо дар від України, принесемо всю любов дитячу та молитву щиру і гарячу. Перший сніг на корі.